Олімпійський прапор піднято. За тисячі кілометрів Одесити вітають наших земляків, учасників 32-х Олімпійських ігор, які з 23 серпня почали свою боротьбу за медалі. Ірина Маловічко – стендова стрільба, Василь Михайло – вільна боротьба, Аніта Серегіна та Анжеліка Терлюга – карате, Анастасія Тодорова – веслування, Цотна Рогава – бокс та Даяна Естремська – теніс. Підтримати спортсменів вирішили також представники Одеської обласної адміністрації. Як зазначив голова регіону Сергій Гриневецький, зазвичай одесити мають гарну традицію повертатися з перемогами на батьківщину, тому чиновник упевнений, що ця Олімпіада не стане винятком. Від імені обласної державної адміністрації хочу щиро привітати всіх нас з відкриттям 32-х Олімпійських ігор у Токіо. Мені дуже приємно сьогодні повідомити, що 7 представників Одещини приймають участь в найвищих змаганнях світу. Є традиції, без медалей одесити не повертались. Будемо сподіватися, що і в цьому році наші вихованці покажуть свою майстерність і доведуть високу якість професійну. Побільше чемпіони, призери, учасники Олімпійських ігор минулих років також прийшли, аби своїми напутними словами підтримати спортсменів. Кому як не їм знати, що значить представляти свою країну на світових змаганнях. Саме головне для спортсменів – чтобы удача была рядышком. Я всегда желаю всем спортсменам, как бы они ни были идеально подготовлены и на голову сильнее своих соперников, например. Но если удача не будет рядышком, у тебя не будет удачного выступления. Желаю еще раз успеха нашим спортсменам. Главное, чтобы были здоровы и без травм.